Добрий день, шановні восьмикласники! Вас вітаю я, Горяна Лілія Сергіївна, учителька української мови та літератури, ліцею номер 142. І ми починаємо урок української літератури. Тема сьогоднішнього уроку – Володимир Дрозд, оповідання «Білий кінь шептало», проблема людини в суспільстві, її знеособлення. Епіграфом до нашого уроку я взяла слова Ліни Костенко. Далі поясню, чому. «О, генію, не зв'язуйся з юрбою, вона тебе затопче в пелюгу». Сьогодні ми з вами познайомимося з оповіданням, удосконалюватимемо вміння характеризувати головного героя, зрозуміємо алегоричність образу білого коня, чому кінь опинився в такій ситуації, навчимося аналізувати вчинки. І, звичайно, познайомимося з деякими новими поняттями, такими як знеособлення. Отже, переходимо. Приготуйте, будь ласка, підручник з оповіданням та зошиток для нотаток. Сьогодні я перед вами поставлю два проблемних питання. Перше. Що значить бути особистістю? Чи задумувались ви над цим? Чи відрізняються поняття «особа» і «особистість»? І хто більше необхідний суспільству – особистість чи особа? З чого складається наше суспільство? Суспільство, особа, особистість. Подумайте, будь ласка, ми повернемося до цього питання в кінці. Як зараз особистості намагаються виділитися з натовпу? Дехто фарбує волосся в зелений колір і вважає, що так він виділився зовнішнім. Але зовнішній вигляд не завжди допомагає виділитися з натовпу. І людина може впізнати особистість, особливу людину, не тільки за зовнішністю, а й за її талантом, за її душевною рівновагою, за її станом. Ось саме сьогодні ми говоритимемо про такого героя оповідання – білого коня шептала, який хотів бути особистістю і йшов до своєї мрії. І ми переходимо до другого проблемного питання. Чи збуваються ваші мрії? Якщо збуваються, ви щасливі діти? Ми подивимося, чи збулася мрія нашого головного героя, і як він до неї йшов, і коли вона була дуже близько, як він вчинив. Але перед цим хотілося б поговорити про нашого автора Володимира Дрозда. Володимир Дрозд належить до письменників-шістдесятників. Ми вже знайомилися з деякими з них. Це Ліна Костенко, словами якої я почала сьогоднішній урок. Це Василь Симоненко, його вірші нам сьогодні теж знадобляться. Це Григір Тютюник та Євген Гуцало. Звичайно, це не всі письменники-шістдесятники, але це ті, які ми вже з вами вивчали. І саме Василь Симоненко нам наголошував на тому, що варто бути особистістю. Він говорив, ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Головне не забути про це, наголошував автор. Але б хотілося дещо зупинитися на понятті шістдесятники. Шістдесятники – це назва нового покоління української національної інтелігенції, що увійшла в культуру, зокрема в літературу, у другій половині 50-х років, у період тимчасового позбавлення тоталітарного режиму, послаблення тоталітарного режиму СРСР. Розквіт творчості – це початок та середина 60-х років. І звідси пішла назва «шістдесятники». Світогляд шістдесятників – це визнання свободи у всіх її проявах. Найголовніше для них було те, що культ особи нарешті змінює культ особистості. Учора ти звичайна пересічна людина, сьогодні неповторна, унікальна особистість. Трошечки життя Володимира Дрозда
фото молодого автора, адже саме оповідання про коня Шептало належить до ранніх творів автора. Володимир Дрозд народився 25 липня 39-го року на Чернігівщині. Його сім'я була бідною і пророчили йому таку ж саму долю – працювати хліборобом. Але він упевнено йшов до своєї мрії і вдалося йому вступити до Київського університету імені Шевченка. Саме тоді, у 62-му році, відбувся його літературний дебют. Він написав і видав оповідання, два оповідання і повість «Люблю сині зорі». Всього автор має 20 книг, повісти і оповідання. За роман «Листя землі» в 92-му році йому було присуджено Всеукраїнську премію Шевченка, а згодом і міжнародну премію отримує автор. Для того, щоб працювати з його оповіданням «Білий кінь Шептало», нам треба пригадати деякі відомості з теорії літератури. Розгляньте, що таке алегорія. Це відтворення людських характерів і взаємин в образах тварин, предметів та явищ природи. Також ми пригадаємо, що таке оповідання. Оповідання – це невеличкий епічний твір, у якому висвітлюється одна, а зрідка кілька подій життя головного героя. І ми переходимо безпосередньо до опрацювання тексту. У нас це оповідання невеличке, тому ми з вами можемо швиденько його прочитати і зрозуміти його підтекст. Адже це найголовніше було для письменників-шістдесятників – приховати таємне посилання для читача. Зверніть, будь ласка, на епіграф, який обрав автор. Сутеніє. Раптом на галявині кінь самотній. Чому ж наш кінь був самотній? Чому він опинився на галявині? На всі ці питання ми відповімо в кінці уроку. Отже, босий підпасок тягнув через бригадне дворище батіг. Зимно блискало дротяне охвістя, Шепталові судомило спину. Якось по весні він задрімав у приводі, підпасок дошкульно хльоснув, дротинки порвали шкіру, ранка вподобана гедзями досі не гоїлась. Хлопчак наблизився до загорожі і хвацько стрельнув батогом, аж луна прокотилася от клуні, що на краю села, та сивою гадючкою повисла курява. Коні, грижучи і штовхаючи одне одного, сахнулися від пострілу в куток. Тією живою, наполоханою хвилею Шептала зім'яло, притисло до жердин. Гостро тхнуло потом, він гідливо підібрав губи та весь зіщулився. Змалку ненавидів табун, гурт і в загорожі, і на посовиську волів бути сам. От у нас вже є перша характеристика, і тут автор використовує спеціальні слова. Погляньте, будь ласка, я їх виділила. Вони допомагають нам зрозуміти, в якому стані знаходилися коні у стайні. Батіг, судомило спину, хльоснув, порвало шкіру, ранка. Всі ці слова допомагають нам зрозуміти, що там було непросто. Ну і ми знаємо, що принцип використання батога, він не є гуманним. Але тут батіг у нас не просто засіб скорити коня собі. Це алегоричний твір. Тому ми тут говоримо про те, що батіг – це символ рабської покори, страху, пригнічення особистості, підневільного становища, приниження гідності. І це не єдиний символ, який є у нас у цьому творі, адже це оповідання повністю алегоричне. Степан любить Шептала. І в нього з ним особливі стосунки. Інші коні це відчувають, тому і недолюблюють Шептала. Степан ніколи не б'є його, хіба ненароком у гурті зачепить пугою, простороннє око стьогне. Ніколи не посилає на важку роботу, якщо є кого іншого послати. Бо він, Шептало, кінь особливий, кінь білий, а коли й попав у це бригадне стовпище, то завдяки злому випадку. Ось так описує автор Шептала його становище. Тут знову з'являється ще один алегоричний образ бригадного стовпища,
як образ тогочасної тоталітарної системи і зібрання знеособлених персоналій гвинтиків цієї системи. Давайте ми вже познайомилися з головним героєм, подумаємо над його алегоричним образом. Як ви вважаєте, чому кінь Шептало білий? Які асоціації можуть виникнути з білим кольором? Давайте подумаємо. Пропоную. Це чистота, безгрішність, світло, унікальність, воля. Саме з такими словами асоціюється в основному учнів білий колір. А кінь білий тим паче ще й символ свободи. Давайте подумаємо над другим питанням. Чому автор обирає ім'я Шептало для свого коня? Ось саме тут і буде суперечливість зображення нашого головного героя. Адже при всьому тому, що він білий, чистий, вільний має бути, він начебто боїться про це заявити. Шептати – говорити тихо, без участі голосу. У кличці Шептало відображено сутність алегоричного образу роздвоєної особистості. Ви побачите, чим це завершиться для нашого головного героя. Зверніть увагу, далі працюємо за текстом. Вони, люди, знають, на Шептала можна покластися. Такий покірний і роботящий. Тільки віжок торкнись, уже чує, вже розуміє, підганяти не доводиться. Він свого досяг, зумів прикинутися, повірили. Інстинкт білого коня підказав йому, що рано чи пізно люди його зломлять. Як ви думаєте, що значить інстинкт білого коня? Це значить, що кінь розумів свою особливість, і він був розумніший за інших, але розумів і те, що люди можуть зломити його. Супроти вітру довго не пробіжиш і розумніше до часу прикинутися скореном, лишившись у душі вільним, аніж бути скореним насправжки, вирішив кінь Шептало, і підкорявся і Степанові, і стайні, хоча більше за все ненавидів бути серед натовпу білих коней. Але стається так, що Степан, можливо, ненароком ображає Шептала, і Шептало врешті-решт вдається втікти. Ось його мрія, ось те, про що ми говорили на початку уроку. Нарешті, нарешті свобода. Тікає Шептало. Білий кінь з нечуваною силою шарпнувся, вирвав кінець повода, дико звівся на задні ноги. Він був справжнім білим конем цієї хвилини. Перестрибнув через рів і помчав через гусячу царину у лугову синь. Що ж він відчув у цей момент, коли опинився на волі? Що ми відчуваємо, коли врешті-решт наші мрії здійснюються? Це автор намагався описати за допомогою ароматів, за допомогою відчуттів, які переповнювали коня Шептала. Саме в цей момент він підходить до річки. І скупавшись, він побачив незвично білого, аж дощем у очах коня. Здивований, він перечекав, не рухаючись з місця, щоб не скаламутити води, поки небо знову засвітилося і знову побачив свою чисту, прекрасну білизну. Шептало побрів до ліска. Гірка правда, несподівано відкрита, засмутила його. Протягом усього життя в конюшні він обманював себе. Він уже давно не був білим конем. Знаходячись у стайні, він став сірим, як усі. Не тільки зовні, від бруду, а й у душі він призвичаєвся бути скореним. Хоча дуже не хотів цього і постійно собі повторював, що він не скориться, що він білий, особливий кінь. Чим же ж завершується наше оповідання? Шептало ступив кілька кроків, гепнувся у грязюку, покотився по дорожній хлюпавці. Коли звівся на ноги, вже не був білим конем. До ранку земля підсохне, обсиплеться, і він стане таким же сірим, як був досі. Двір знайомо пахнув перепрілою травою та вівсянкою. Шептало обійшов загорожу. Ворота щільно причинені і взяті в ошейник. Білий кінь
скільки зміг, просунув голову між двох жердин загорожі, та й собі задрімав, стомлений нерозумною блуканиною. Ось наш кінь, опинившись за крок до своєї мрії, здається, бо він уже звик бути сірим. Саме тут ми знайомимося з поняттям знеособлення. Що таке знеособлення? Запишіть, будь ласка. Знеособлення – це позбавлення індивідуальних рис, коли людина стає схожою на інших. Саме це і відбулося з нашим головним героєм. Йому не вистачило сил боротися до кінця, доводити свою особистість. Адже бути незвичайним, бути білою вороною серед сірої маси – дуже важко. І лише сміливі люди можуть заявити про те, що вони мають власну думку, що вони – особистість насправді, а не тільки у душі. Давайте зробимо художній аналіз тексту. Тема подвійна, адже це алегоричне оповідання. Отже, це розповідь про буденне життя коня Шептала, а також історія скривдженої, самотньої в суспільстві особистості. Основна думка – утвердження винятковості людини, її багатогранного духовного світу. Проблематика – дійсність і мрія, особистість і натовп, свобода і неволя – людина в суспільстві. Так що ж важливіше суспільство – особистість чи особа? Що суспільство готове прийняти – сіру особу чи білу, незвичайну, неординарну особистість? Давайте підсумуємо алегоричність образу білого коня. Отже, кінь Шептало – це алегоричний образ людини, що виділяється в соціумі своєю неординарністю. Та саме ця унікальність водночас гнітить людину. І людина намагається злитися з сірою масою, стати пересічним індивідом, не виявляючи своїх надзвичайних якостей. І другим проблемним питанням у нас було мрії. Чи здійснюються вони у нас? Давайте розглянемо мрії коня Шептала. Про що він мріє? Мріяв про циркову арену, бути як його батьки. Мріяв бути сміливим, як його предки, бути не таким, як всі, бути білим конем, бути вільним. І яка ж його дійсність? Живе у колгоспній стайні, виконує роботу худоби, залежить від Степана така жертовність, він повертається саме через тим, що скучив за Степаном, не дивлячись на те, що Степан його бив і був сердитий періодично. І врешті-решт дійсність нашого білого коня така, що він сірий, як усі. Я хочу побажати, щоб ваші мрії збувалися. Здійсніть свої мрії, не зупиняйтеся на півшляху. Доводьте задумане до кінця, будьте яскравими, білими особистостями. Будь ласка, напишіть невеличке висловлення до епіграфу нашого уроку. Чому кінь самотній? Чому він на галявині? Поясніть, будь ласка, чи справді Шептало був білим конем у душі, чи став сірим? І чи можна якось вирватися з цієї сірої буденності гарній, яскравій, білій, сліпучо-білій особистості? Дякую за урок!